Доброго ранку всім, хто вже прокинувся і приєднався до нас. Доброго вам раночку, яскравого світла, побільше емоцій, усмішок, привітів, удачі і якомога більше тепла. І ще бадьорого та драйвого всім ранку. І хай сонечко у вашому вікні нагадає, що час прокидатися, вмикати телевізор та програму. Доброго ранку, Черкащина! І нехай відмінна погода, усмішки друзів, гарні новини, приємні компліменти, хвилюючі моменти, цікаві події, очікування дива наповнять ваш сьогоднішній день і неодмінно порадують вас, даруючи чудовий та грайливий настрій. День нехай почнеться з посмішки. Викиньте з голови всі зайві проблеми, турботи і просто насолоджуйтесь цим прекрасним днем. Нехай сьогодні вас оточують тільки прекрасні люди, і світ дарує заряд бадьорості на увесь день. Однозначно. Тож вдалого дня та чудового настрою. І, до речі, незважаючи на те, що сьогодні субота, вихідний день, та наш колега Вова Левченко уже на поготові і вже готовий заряджати вас енергією та драйвом на увесь день. Наш невгамонний Вова Левченко. Тому стаємо у правильній позиції. Я вже готова. Ти так, як він, повторюєш за ним? Зараз Вова нам покаже, як потрібно розпочати суботу. Ще один драйвовий ранок розпочинаємо разом з рубрикою «Енергія здоров'я». І сьогодні у нас, як завжди, зарядка. Максиме, вітаю, доброго ранку. Що сьогодні робити? Ми бачимо, у нас сьогодні новий інвентар. Я думаю, у кожного вдома є пара гантелей будь-яка. Або пара деяких пляшок, наприклад, там з водою. Або, наприклад, так, зробити собі. Можна якесь обтяження будь-яке для того, щоб відчути вже себе сильніше, бо вже як зарядка нам, ми попрацювали над нею, і якісь силові показники у нас покращуються. Тому гантелі дуже гарно можуть нам зробити таке невеличке тренування, буквально 7-10 хвилин, і перед роботою, і відчувати себе в тонусі. І так, ми беремо гантелі. Нагадую, що все ми беремо з підлоги з рівною спиною завжди. Так, і, звісно, так. Ми будемо тримати рівну спину всі вправи, які ми будемо робити сьогодні. Найперше, що треба зробити, навчитися з рівною спиною нахилятися вниз. Нахилятися до колін з рівною спиною і підніматися вгору. Ми робимо так декілька повторів. Я пропоную в цій зарядці просто зробити кожен раз, додавати якусь одну вправу, да? Один якийсь достатній рух. Ось ми можемо зробити нахил і потім зробити згинання рук з гантелями. Зробити вдих і видих. Зробити вдих і видих. Добре? З рівною спиною. Окей. Після цього, зробивши 5 повторів, ми можемо додати ще жим над головою вниз. Нахил, жим над головою. Окей, ще разок. Нахил, жим над головою. Такий маленький комплекс. І додаємо ще одну вправу для спини. Ми робимо нахил. Робимо, дивись, нахил. Робимо тягу до тазу. Як та тяга? Вниз. Потім згинання. Жим. І нахил. Тяга. Вниз. Згинання. Жим. Така комплексна. І ще разок давай. Нахил. Тяга. Вниз. Згинання. Жим. Залиш руки ось таким чином. До грудей. Вова, є? До себе? Є. І тепер ми виконуємо тільки присідання. Просто присів і підйом. Вдих з рівною спиною, видих. Вдих, м'язи живота підібрав, видих. І пам'ятаємо, що рівна спина. Ок, і тепер на кожен раз, кожне вставання, ти випрямляєш одну руку. Присів, випрямив іншу. Присів, випрямив. Вдих. Видих. 4, 3, 2, 1. Супер. Залиш одну гантель на підлозі. Чудово. Можна також присідати в різні стійці, ножиці. Зробити ще собі декілька присідань в положенні ножиці. Одна нога на носок, рука на поясі, і гантель тримаєш перед собою. І просто присідаючи опускаєш гантель вниз з рівною спиною. І піднімаєшся вгору. Вдих, ззаду, нога на носочку. Так, постійно. Зафіксуйся. І молодець. Вдих, видих. 8,
вирівнюй спину. 6. О! 5. Вирівнюй спину, тримай плечі. 4. 3. 2. 1. Чудово. Окей, далі ми пропрацюємо м'язи живота. Виходимо в положення коліна кисті і кладемо одну гантель перед собою. Дуже цікава така вправа, заодно мозок включається. Руки ставимо перед гантелю і подивись, що треба зробити. Положення коліна кисті. Тепер ми припіднімаємо коліна і тримаємо їх низько біля підлоги з рівною спиною. Вага тіла на руках. Твоє завдання – переставити гантель з одного краю на інший. Так, а тепер переставити з цієї руки з одного краю на інший. Молодець. І 3. Рівна спинка. Поставив. 4. Закінчив. Ноги нахист. Руки в сторону. З цього положення просто витискаєш. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Є. Вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Ще. Лопатки до центру. О. 3. 2. Отакі вправи. Раз по 30 можна зробити для того, щоб активізувати м'язи грудей. Закінчили. Гантелі на підлогу. Гантелі на підлогу. Можна взяти одну гантель. Руки за головою. Як додаткове обтяження, тримаємо голову і на видих робимо їжака. Скручуємось на видих. Втягуємо живіт і виконуємо роботу на м'язи живота. Продовжуємо. О! Ноги на себе. Ось ще одна така драйвова зарядка у нас вийшла зранку. Максиме, розповідай, звідси прості гантелі, скільки вправ можна виконувати? Можна виконувати все, що потрібно для людини, всі такі природні для неї вправи. Присідання, тяги, відтискання і використовуючи додаткове обтяження. Хай це буде одна гантель, дві гантелі або гиря, якщо у кого є дома, можна використовувати для того. Головне – це нейтральне положення спини, контролювати свій хребет. Дякуємо тобі за ще одну зарядку. Нашим дочам бажаю залишатися з нами, дивіться наші тренування і будете ставати здоровішими. Що я тобі скажу, Даринко? Це дивлюся на Вову і думаю, чого він так схуд? А потім, коли придивився, як він там працює, я розумію, що це не каву пити зраночку в суботу. Це потрібно таки... Скільки енергії своєї затратити на те, щоб стати таким здоровим, сильним, так раз. Ти мене не слухаєш, ти щось там ліпиш, оце, що це? Так, не збивай мене. Я намагаюся сконцентруватися. Щось пробую із цього шматка пластилину щось створити. Не знаю, звісно, що з цього врешті-решт вийде, але, ти знаєш, займаючись цією справою, я... Відчуваю себе справжнім скульптором. Я щось творю. Ну, можливо, ти потрапиш в історію і дійсно станеш відомим скульптором. А взагалі, доки Даринка працює над витвором мистецтва, який колись стане шедевром і буде красуватися в одному із музеїв міста Черкаси, я вам розповім, що скульптура – це один із видів мистецтва, пов'язаний із створенням об'ємних художніх форм у реальному просторі. Мистецтво, взагалі, скульптури вибирає своїм об'єктом переважно. Чи людину, іноді тварину. Скульптура – це один з таких найдавніших видів мистецтва, який бере свій початок з глибини століть. Розвиток, до речі, скульптурного мистецтва пов'язаний з культурами стародавніх Єгипту, Асирії та Вавилону. Тому Даринка зараз так подумки перенеслась далеко. Стародавній Єгипет і такий стародавній майстер працює. Так, ти знаєш, бо взагалі, коли скульптор щось створює власними руками, то він взагалі створює спершу макет цієї речі. Ось я також намагаюся створити людину. Так. І ще одна така важлива річ –
для скульпторів, це те, що, ну, в мене зараз в руках пластилин, але скульптори ліплять із глини, ще з гіпсу, так. І варто постійно тримати руки у волозі, тобто вони мають бути постійно вологими, щоб не було ось так, як так, у мене, прилипати. Ось можливо видно, ось такі тріщини, тобто якщо руки то будуть вологими, то ось ці тріщини буде дуже гарно видно. Ну, я дійсно не дотримуюся, тому що я на швидку руку намагаюся щось створити. Ну, побачимо, що з цього вийде. Ну, взагалі створення скульптури, чим зараз Даринка займається, це такий активний трудовий процес, і творчість, скульптура, вона важка фізична робота. І така боротьба з матеріалом. І людина якби долає млявість каменю, дерева або глини і підкорює матеріал і створює з нього повний життя художній образ. І не випадково періоди розвитку скульптури збігаються з тими історичними епохами, коли високо піднімається значення людини та основним завданням мистецтва стає створення позитивного героїчного образу. Даринко, ти зараз герой. Так. Тому що ти твориш ось такі ти... речі. Ну, я хочу тобі показати свій шедевр. Покажи, будь ласка, глядачам. До речі, ти знаєш, що колись скульптори створювали саме людей в Русі? Так. От я також щойно спробувала це зробити. Після того, як ми приглянули руханку, у тебе зараз... Натхнення з'явилося, щоб людину в Русі створити. Прообраз Вови Левченка, який робить... Вов, не ображайся, Вов, не ображайся. Ну, ти знаєш, ти намагалась, принаймні. Я вважаю, що ось... кулінарія – це також один із видів мистецтва. Ну, він там теж руками щось ліпить пиріжки, які ну, ще так. Щось, теж із тіста. І ще одне так. Таке, що потрібно, щоб страва була не лише смачною, а естетично виглядала. Це також потрібно мати якусь уяву, фантазію, щоб це все гарно викласти, щоб його приємно було їсти навіть. Тому, Андрію, я запрошую всіх телеглядачів до твоєї кухні, втілюй своє мистецтво в життя. Вітання усім глядачам. Оскільки почався вже Великий піст, безперечно, більшість з нас намагаються все-таки не споживати м'ясні продукти і притримуватися цього Великого посту. А власне, для тих, хто притримується посту, да, і він не тільки для них, ми почнемо таку невеличку серію наших програм, присвячених саме пісним стравам. Сьогодні я хочу запропонувати вам приготувати печиво, яке буде готуватися із вівсяних пластів. Тут ми не будемо використовувати ні яйця, ні маргарин, ні масло, тільки рослинні продукти. Отже, для того, щоб приготувати це печиво, нам треба взяти пару бананів. Крім двох бананів, будемо використовувати півтори склянки вівсяних пластівців. Також будемо додавати родзинки. Родзинки у мене змішані із журавлиною. Нам необхідно цих сушених плодів пів склянки. Крім цього, будемо використовувати пів чайної ложки меленої кориці. Ну, а для того, щоб печиво було і красиве, і мало гарний вигляд, і гарний смак, будемо використовувати гарбузове насіння. Можна також використовувати, крім гарбузового насіння, кунжут. Тобто, що вам більше подобається? З чого ми почнемо приготування? З того, що візьмемо велику миску, і в цю миску ми будемо перекладати чищені банани. Оскільки банани нам треба буде подрібнити, то ми поріжемо банани невеличкими шматочками. Ми повинні зробити з цих бананів пюре, і вже потім в це пюре будемо додавати решту продуктів. Ну і в цей час ми вже можемо розігрівати духовку до температури 200 градусів, які ми будемо це печиво випікати. Така маса у нас утворилася в результаті. Тепер ми додаємо сюди корицю, додаємо також родзинки та журавлину. І вже потім будемо змішувати все це разом з вівсяними пластівцями. Пластівці будуть набухати. Ця маса буде гуснути, тому ми висипаємо практично всю порцію пластівців, трішки залишаємо. І потім вже будемо регулювати густоту маси, яка у нас буде в результаті. Ось таке бананове тісто маємо. І тепер ми будемо його формувати і панірувати у насінні гарбуза. Ну і також нам треба підготувати дечко, яке ми повинні застелити пергаментом. Ну і бажано цей пергамент ще змастити олією.
Яєчко вже підготовлене, і ми повинні тепер руками формувати невеличкі кульки, які ми будемо панірувати у насінні. Кожну кульку обвалюємо так, щоб насіння повністю покрило її з усіх боків, і перекладаємо на дечко. Викладаємо ці кульки на відстані одна від одної. Чому? Тому що перед тим, як випікати, ми повинні ще їх приплескати, щоб вони у нас утворилися, ось, власне, мали форму печива, коржика такого невеличкого. Так поступаємо з усією масою, ставимо у розігріту духовку і випікати будемо протягом 15-20 хвилин. Ну, а поки печиво буде готуватися, ми приготуємо ще овочеві котлети. Тобто ми приготуємо котлети з капусти та свіжої зелені. Для цього нам треба взяти з півкілограма білоголовкової капусти, 2 столових ложки манної крупи, пів склянки води, приблизно десь 1 столову ложку олії, це яку ми будемо додавати у капусту для того, щоб вона стушкувалася. Ну, крім цього, нам ще треба буде олія для смаження. Щоб ці котлети мали гарний аромат, додамо кілька зубків чеснику, ну і, безперечно, сіль та перець. Також нам треба будуть ще панірувальні сухарі для формування цих котлет. З чого ми почнемо приготування? З того, що ми цю капусту повинні порізати дрібненькими кубиками. І спершу будемо її сікти, шинкувати, шаткувати, а потім будемо цю солонку з капусти різати на ось такі кубики, як для капусняка. Тепер, коли ми посікли капусту, беремо або велику сковорідку, або сотейник, або каструлю з товстим дном, перекладаємо сюди підготовлену капусту, додаємо пів склянки води, додаємо 1 столову ложку олії і все це можемо ставити тушкуватися. Тушкувати капусту будемо на слабкому вогні до напівготовності. Коли вона стане злегка м'якою, але ще буде залишатися хрусткою, тоді вже будемо додавати решту. Коли капуста протушкувалася, до речі, варто зазначити, що якщо ви бачите, що в процесі тушкування нам недостатньо тієї води, яку ми сюди використовували, можете додавати воду ще. Тепер ми повинні цю напівготову капусту, ну а це зрозуміти дуже легко, коли вона стає така напівпрозора, це говорить про те, що вона вже до половини готовності у нас протушкувалась. Тепер всипаємо сюди, весь час розмішуючи, манну крупу суху, слідкуємо, щоб у нас не утворювалися грудочки, накриваємо кришкою і готуємо ще 10-15 хвилин до повної готовності цієї манної крупи. У нас утвориться така маса капустяна, ця манка загустить капусту. Яєць нам не треба буде використовувати. Єдине, що нам потім прийдеться цю масу охолодити, для того, щоб ми мали можливість сформувати оці капустні котлети. Тепер ми знову гарно все це перемішуємо, накриваємо кришкою і на слабкому вогні прогріваємо до повної готовності манної крупи. В цей час будемо підготовлювати решту продуктів, які нам необхідно використовувати для приготування цих котлет. Тепер ми дрібненько поріжемо зелену цибулю. Крім цибулі, можемо також у цю капустяну масу додавати ще і зелень петрушки чи кропу, що вам більше подобається. І оця цибуля нам зробить цю білу капустяну масу більш такою красивою, будуть такі красиві зелені включення. Ну і безперечно, збагатить нашу страву різноманітними мікроелементами, які містяться, власне, у цибулі. До речі, можна зазначити ще й такий момент, що крім цибулі ви можете дрібно порізану або терту моркву додати у ці котлети. І таким чином ми ці котлети будемо збагачувати ще і вітаміном, провітаміном А, тобто каротином, який також буде робити цінність нашої страви ще вищою, харчову цінність. Тепер ми беремо кілька зубків чеснику і нам треба їх почистити. Чесник будемо додавати в останню чергу, так само як і цибулю, вже коли маса у нас буде повністю готова. Для того, щоб якомога менше у нас пройшла теплова обробка. Чому? Тому що потім ми ці котлети будемо смажити, буде друга теплова обробка. І якраз за рахунок того, що ми будемо підсмажувати цей чесник, ми
Зробимо страву не такою гострою, але дуже ароматною. Отже, часник подрібнюємо або ж пропускаємо через часничницю, або дрібненько-дрібненько січемо, що вам буде швидше. Мені швидше все-таки дрібненько посікти. Ну і крім цих компонентів, безперечно, у страву ви можете додавати ще і будь-які приправи, які вам більше подобаються. Ну, крім суміші перців, чи там чорного, чи духмяного перця. Тепер, коли маса у нас вже прогрілася, манна крупа заварилася, ми повинні поєднати її разом з цибулею, часником, але ще і охолодити. Тому що формувати з гарячої маси котлети, безперечно, буде дуже незручно. Ну, як завжди, зазвичай класична котлета має форму листочка. Якщо у вас є бажання сформувати класичну котлету, то можете сформувати у вигляді листочка. Якщо ні, можете формувати у вигляді овала чи ще якоїсь форми, ну, круга, скажімо так, яка вам більше подобається. Я сюди додав зелену цибулю, яку ми подрібнили. Я також додав сюди часник. Ну і тепер час нам довести до смаку цю страву. У мене є така чудова сванська сіль, тобто ця сіль має надзвичайно сильний аромат, і вона також містить, власне, і саму сіль. І от тепер ми можемо все це перемішати до однорідного стану. Можна перекласти готову масу на більш таку плоску тарілку, розрівняти її більш тонким шаром, можна залишити у мисці. Найголовніше, ми повинні визначити температуру, яким чином. Якщо вона нам, ця маса, в руку не пече, ми можемо приступати до формування котлет. Поки маса остигає, ми повернемося до печива, яке у нас вже спеклося. Воно має такий красивий домашній вигляд, і ми тепер можемо зняти його з пергамента і перекласти на тарілку. Надзвичайно пахне кориця в цьому печиві, ну і підсмажене насіння гарбуза також буде дуже смачне. Сама маса містить багато так званих повільних вуглеводів, оскільки ми використовуємо тут злакові, то в цьому варіанті можна це ще печиво назвати своєрідним таким фітнес-варіантом. Тобто ви отримаєте ті вуглеводи, які вам дадуть можливість довго відчувати чувство ситості. Що ж, тепер у нас остигла маса. Я ставлю сковорідку на плиту, підливаю туди олії, ставлю, щоб сковорідка розігрівалася, а ми можемо почати формувати наші котлети. Для цього або ж ложкою розділяємо на порції, або ж швидше це буде зробити рукою. Набираємо велику кількість маси, відділяємо невеличкі такі шматочки, які потім будемо панірувати і формувати у вигляді котлети. Підготовлюємо ці шматочки на окремій дошці, а потім будемо їх за допомогою панірувальних сухарів і ножа вже надавати їм форму. На другій дошці ми висипаємо певну кількість панірувальних сухарів. До речі, можете використовувати не тільки панірувальні сухарі, а й звичайне борошно, що вам більше подобається. Тепер ми беремо порцію цієї маси і обкачуємо повністю у цих сухарях. Ну, як я казав, за допомогою ножа будемо формувати ось такі листочки. Це класична форма котлети. Якщо для вас це досить складно, ми можемо сформувати котлету у вигляді звичайного овала. Знову ж таки, ми паніруємо, обкачуємо в панірувальних сухарях і просто приплескою лезом ножа. І у нас утворюється ось така овальна котлета. Трішки тонко я її зробив. Перероблюю. Крім цього, якщо ми хочемо сформувати так звані битки, битки мають у нас круглу форму, то також можемо сформувати і круглий биток. Тоді ми будемо формувати його не у вигляді ковбаски, а у вигляді ось такого, такої кульки. Знову ж таки, ми приплескуємо ножем, підрівнюємо по краях, перевертаємо на другу сторону і надаємо
круглу форму. У нас буде ось такий своєрідний биточок із капустяної маси. Смажені котлети разом із зеленню та кетчупом можемо подавати до столу. Ну і також можемо пригощати наших близьких та рідних цим чудовим смачним печивом. Котлетки, печиво. Думаю, що воно було таке смачне. Так, все. Про їжу ми забули. Можемо продовжувати далі наш ефір. Так, Вов, що там? Що там в тебе виходить щось? Я тобі скажу, що без навичок і постійної практики відразу шедевр не вийде. Ну, це так. Я тобі також скажу, що я не знаю, що в мене вийде в результаті, але щось пробуємо творити. А скажи, будь ласка, взагалі можна навчитися от малювати? Ну, тій людині, яка взагалі нічого не вміє і не знає в образотворчому мистецтві. Ну, один із таких... А хочеться? Так, якщо хочеться, то ось один із таких етапів говорить про те, що малюйте те, що бачите. Щоб ви хотіли щось, щоб у вас вийшло, потрібно починати з простих об'єктів, ну, таких як класична там ваза з фруктами, а потім переходьте вже до більш таких складних, наприклад, там меблі малюєте чи зображення людей. І чим краще буде у вас виходити малювати з натури, тим краще будете висловлювати і свої думки на папері. От як зараз пробуємо ми з Даринкою. Ти закінчила свій шедевр? Ще ні. Ну, або ж, ви можете просто уявіть собі, ось шеф-кухар, він, якщо хоче навчитися якомусь новому рецепту, він витрачає на це кілька днів або навіть і тижнів. Готується. В нього не виходить, але він пробує ще, і врешті-решт... Ось, настає момент, па-па-па-па. Через декілька тижнів в нього все-таки ця страва виходить. Цей рецепт він наловчився, навчився. Так. І вперше він не викидає її собакам, а пригощає своїх друзів. Ось так саме і в образотворчому мистецтві потрібно пробувати. Якщо у вас не виходить, не засмучуйтесь. Пробуйте, і у вас обов'язково все вийде. Ось так, як ми з Володимиром. Взагалі нічого майже не знаю. Володимир, я не знаю, чи ти знаєш, чи не знаєш. Але ми все-таки пробуємо. Майже професійний художник. Пробуємо все-таки і намагаємось створити гарненько і думаємо, що все-таки в нас щось вийде. Так. Ну, взагалі, ми сьогодні говоримо про різні види мистецтва і пробуємо їх навіть на собі. Уже були ми сьогодні трішки скульпторами, зараз трішки художниками. А мистецтво, воно поєднує в собі багато видів творчої діяльності людини. І сама назва «образотворче» пояснює, що це мистецтво ще творить образи, які ми можемо бачити очима. Ми зараз, як то казали, що віджу, то паю, так ми що бачимо, те малюємо. Так, Вов, як ти вже сказав, що потрібно те, що бачиш, те й малюєш. Я також намагаюся те, що бачу, те і малюю. Але, глядачі, пробуйте, так як ми вже говорили, пробуйте, фантазуйте, мрійте і всі ці свої фантазії зображуйте на папері. До речі, Вов, ось ми з тобою зараз фантазуємо, ми малюємо. Зараз ми художники. А взагалі, в тебе є якась схильність до якогось із видів мистецтва? Ну, я тобі скажу, що для мене музика – це все. Але про неї ми поговоримо згодом. А зараз ми поспілкуємося з гостем, з художником. Ну, звичайно, краще, ніж зараз ми з Даринкою, хоча ми і створили шедеври. Давай покажемо. Зараз. Перед нашою розмовою хочеться показати наші так, шедеври. Художник нам розповість, як він починав малювати і чим це закінчилось, а ми вам покажемо наші, можна сказати, перші ось такі роботи. Ну, я думаю, що багато хто починав саме з такого. Як називається твоє полотно, Даринко? Моє полотно називається «Володимир Радько в студії». Я навіть хочу тобі показати. Ти ж сам сказав, те, що бачиш, ти й малюєш. Дуже похожий, навіть вуса є. Копія. Але найбільше мені в цьому малюнку подобається будильник. Здається, що він найкраще. Бачите, мені потрібно починати малювати з будильників. З будильника, так. Ну, а я поєднав розуміння телеведучий, зобразив таку людину телевізор.
одне вдвох, тому що ми настільки іноді поринаємо в телебачення, що здається, що ми вже одне щось ціле – люди і телевізор. Ну, ми з тобою, Вов, не художники, а наш гість так. художник, і він професійно це робить. Тому запрошуємо вас, шановні телеглядачі, до нашої розмови. Ось чомусь ми з Володимиром любимо поспілкуватися з відомими людьми Черкащини. Ось тягне нас до тих відомих особистостей. І ось сьогодні хочу вас познайомити з гостем нашої студії, який прийшов до нас на розмову. Це художник Гладько Максим. Доброго ранку. Вітаємо вас в студії. Знаєте, коли мене запитують, знаєш ти ту людину, а знаєш ту людину? Я кажу, так, знаю, звісно. Але поверхно, так, знаю. Хочеться дізнатися трішки більше. І ось про вас хочеться дізнатися трішки більше, чому почали займатися образотворчим мистецтвом? Чому саме схильність віддали саме цьому виду мистецтва? Кто-то хочет бухгалтером стать, кто-то там в спорт пошел, кто-то еще куда-то, кто-то в медицину, а я вот сюда. Вы с самого детства? Ну, видимо, конечно, да. Ну, наклонность какая-то вот в характере. Мы в детстве, можно сказать, малюємо в садочку, нам роздають обов'язково якийсь аркуш паперу, і говорять, малюйте там будинок, маму, тата, і всі малюють. І нас так хвалять, диви, який ти молодець, диви, який класний малюнок. І ти відчуваєш, так, я справжній художник. Але час проходить, і ти розумієш, що для цього замало. Для цього потрібно все-таки чи більше навчатися, чи це має бути в самій людині, щоб дійсно стати художником? І то, і то. Тобто, здесь, ну, звісно, без образування можна бути в душі художником, ну і що далі? Тобто, а руки не слухаються. Звісно, ну, а ви знаєте таких, як там, художник-самоучка, я таке кажу, тобто він не дуже там навчався, а все-таки? Да, маса таких людей, і війшли в історію іскусства. Ну, тут же Ван Гог, там, Поль Гоген, вони ж самоучки. Якщо не секрет, яку першу картину намалювали? Ну, не знаю, в детском садике, наверное, что-то. А что там было изображено? Да я не помню. Ну, как все, как все. Солнышко в углу там. Тато, мама, я и дружная семья. Ну, да. Типа, наверное, так, да. Ну, чуючи з вуст справжнього художника, що з цього все починається, думаю, що зараз кожен таке зрозумів, що так, якщо навчатися, якщо цього хотіти, то можна дійсно з часом стати справжнім художником і малювати те ж саме сонце, але вже по-іншому, так? Тому що, в принципі, ну всі ми знаємо, як виглядає сонце, так? Але ж от кожен бачить його під своїм кутом. Ну, по большому счету, його і не намалюєш особо, це сонце. Слишком ярко. Ось так, цікаво. Якщо не секрет, у якому жанрі більше малюєте? Що більше віддаєте перевагу природі або ж якимось портретам? Що саме більше? Вопрос понят. Я доволі універсальний і до сих пор не определився. Тобто я і портрет… Все, що бачите, все, що любите, все на картинах? Ну, не все, звісно, крім жанру. Кроме исторического жанра, а так пытаюсь браться. Ну, знаете, есть так, шутка такая у художников есть, что есть такие сучкисты, головастики, фигуристы. То есть сучки, ну, пейзаж, вот, портреты, головы и фигуры. Вот, я берусь за все. Ну, необъятного не объять, конечно, но пытаюсь как-то попробовать. Від чого залежить, от дуже часто запитують от художника, що ви починаєте там свою роботу. Тут має бути якийсь настрій, як визначається, підходить людина до ще порожнє полотно і думає, зараз я природу намалюю, чи зараз я людину намалюю, от, що починається? Ні, ну, обычно це ще до того, як давиш краски на палітру, то есть зріє щось. Пока ешь, пока спишь, пока куришь, там идешь куда-то. Угу. То есть вызревает какое-то, вот я хочу вот то-то, то-то там. То серию работ, или... Ну, конечно, конечно. Ну, по крайней мере, тема, по крайней мере, там что-то. Ну, скажем, если это натюрморт, то подсказывает, там, пока его ставишь, я пытаюсь натуры писать. Пока выставляешь эти предметы, они сами подсказывают. Вот, то есть меняешь какие-то драпировки, переставишь, а вот тут вот раз, изюминка какая-то. Может подсказать. Я так садовиш дівчину, біля неї якісь фрукти, потім дивишся і думаєш, та ні, дівчина зайва, будуть тільки фрукти. Да, будуть тільки фрукти. І остається натюрморт. Да? Ось так. Вот. Также з портретом подсказує натура, звісно ж.
Ну, натур все время виводит на правильные пути. Що вас надихає створювати картини? Можливо, у вас є якась муза? Де ви берете те натхнення, щоб все це з такі шедеври малювати картини? Знаєте, скоріше не муза, а шило такое, которое вот... Когось запитаєш, що тобі допомагає творити. От хтось відповідає, я просто виходжу на природу, чую звук птахів, звук вітру, і я набираю з природи енергії, іду і творю. От що саме вас надихає? Можливо, якісь певні ситуації? Чи потрібно вам виїжджати на природу для того, щоб намалювати? Ну, я цей етап пройшов вже, коли з етюдником ходив по горам, по долам там, і так далі. Да? Сейчас я могу без этого обходиться, то есть фотографии где-то могу с двух, с трех там что-то совместить. Ну, выход на пленэр – это довольно такая штука тяжелая, ты обязательно заляпаешься весь там, обязательно этюдник ветром сдует, обязательно вот увидел что-то хорошее, пока разложился, красок надавил, оно потухло, там солнце ушло там и все. Ну, в общем, это… Не так все просто. Не так все просто, да. Или там через солнце в холст светит, там, ну, не то, бывает много всяких нюансов таких. Ну, то, прозвучало уже, что но, конечно же, на первом месте все-таки вдохновение от увиденного. То есть увидел что-то и хочется этим чем-то поделиться. Это самое первое, конечно же. Прозвучало, что малюете с натуры, то есть что-то бачите. Наскільки різниця от, з уяви малювати і з того, що перед тобою знаходиться? Ну, поставити людину малювати портрет і малювати просто з уяви. Наскільки... Ну, різні школи, мабуть, різні підходи. Ну, мене вчили з натури, і я пытаюсь по возможности, ну, не всегда эта возможность есть, но писать портрет с натуры, конечно же, это всегда лучше, всегда интереснее, и всегда и лучше получается. Ну, просто не всегда получается. Ну, сейчас же все заняты, там, нема, а портрет, портрет заказывают. Угу. Ну, если я, скажем, портрет пишу для себя, я могу кого-то посадить, сиди там. А если на заказ? Портреты чаще пишутся на заказ. Ну, человек все время там, обычно люди обеспеченные, которые заказывают портрет, они бывают заняты людьми. То есть они то по телефону говорят, то там... разговаривают, шевелятся. Ну, в общем, не заставишь. Это не натурщица, которая стоять и... там, сидеть, не шевелиться. Ну, але будь-якому випадку... Поэтому приходится с фотографии чаще всего портрета. В будь-якому випадку, якщо ви навіть малюєте з натури, ось людина є, в будь-якому випадку щось додаєте свого, від свого бачення? Чи все один в один, як фотографія? А, знаєте, у Акуджави, кожен пише, як він дише. Да? Угу. То есть, я пытаюсь максимально точно передати моє настроєння від увиденного, скажем так. Ну, я могу увидеть так, а ви по-другому. То есть, я пытаюсь не врать. Но на самом деле, по-любому, получается какой-то, ну, какой-то момент чего-то своего, потому что это пишу я, а не кто-то. Ну, я тоже скажем, два... Три художника будут три разных работы. Да, везде будет портретное сходство, как бы, но оно будет свое. На... Тем более, если с человеком давно знаком, скажем, проще писать человека, которого вообще не знаешь. Там получается такая приближенная к фотографии. А если знаешь, то есть, я знал этого человека 20 лет назад и контактил с ним довольно часто. И получается такой сборный образ. То есть, то здесь уже, знаешь, можно с юморком, говорить, уже можно что-то додати, да, может и... быть и с юморком, может быть и без, там, может быть лирика какая-то полезет. Тут мы не совсем... Віддаючись в руки художнику, треба розуміти, що в будь-якому випадку щось своє. Там буде щось є. Ну, звісно, так. Чи можна ваші картини десь побачити? Ось глядачі нас дивляться, можливо, вони також зацікавляться з вашою такою творчістю. Чи можна ваші картини десь побачити? Ну, зараз легко. Зараз це абсолютно легко. Навіть не треба мені дзвонити там, шукати мене. Це художній музей. Зараз виставка проходить персонально. До 25-го, возможно, чуть больше продлят срок. До 25-го февраля. Тому кому цікаво, ми залюбки вас туди запрошуємо, щоб переглянути ось таку творчу людину. Я думаю, що зараз є така можливість трішки переглянути серію робіт нашого сьогоднішнього гостя. Тому, будь ласка, познайомтесь. У нас невеличке відео сюди. Thank you.
Максим Гладько сьогодні у нас в студії, відомий художник. Можна спокійно говорити, що відомий не лише на теренах Черкащини, виставки були не тільки в Черкасах, я так думаю. Ну, звісно. Ну, я не знаю, наскільки відомий. Діло в тому, що обычно художники знают художников, там, так чтобы прям получить известность такую по всей стране или там по миру, это после смерти. Наскільки важливо, ось ми сьогодні заговорили про виставки, наскільки для художника це важливо, щоб, наскільки та періодичність виставок цих потрібна? Достатньо один раз в рік зробити виставку, чи цього замало? Ну, я можу здесь тільки від себе говорити. Я пытаюсь, по возможности, делать персональную виставку раз в год, но не всегда получается. Просто не хватает работы и нет что показать. Ну, вот в данном случае сейчас выставка идет. Она такая сборная, это за... Ну, то, что посчитал нужным выставить за последние лет 15, наверное. Вот, не все, конечно, а там что-то продал, что-то подарил, что-то ушло куда-то. Вот еще и осталось там. Ну, в общем, что-то я выставил из того, что хотелось выставить. Выставка такая немного юбилейная, мне 55 лет. Это не то, что прям совсем юбилей, но юбилейчик. Дата есть. То есть можно какую-то черточку подвести под этим делом. Як сьогодні було вже сказано, що кожен художник бачить одне і те ж, але по-своєму трішки. Хочеться запитати, як ви ставитесь до критики? Чи ви її сприймаєте як, значить, десь пізніше буде трішки краще? Чи ви якось категорично? Ну, смотря какая критика, смотря от кого она идет. Если, тут надо различать критику и критиканство, как бы. То есть, если критика обоснованная какая-то, там, если меня критикует там мой собрат-художник, скажем, которого я уважаю, я ее с благодарностью приму. Если это кто-то, да, это вот, там, ну, там какие-то. Я в дитячому садочку краще. Да, то молю я мне, что... Ну, по-разному, конечно. Люди різні. Но вообще с благодарностью. Куда больше, я лучше воспринимаю критику, чем похвалу какую-то. Ось так. Ми сказали, що є картини, які ось вже зібрані там за 15 років. Тому я розумію, що ці картини вже колись хтось із глядачів бачив, так? Тобто вони задоволення можуть пригадати і навіть той час, коли вони приходили, навіть тобто через отаке життя художника його робіт, можна і своє життя пригадати, тому що кожна людина викликає якісь свої емоції. Я, наприклад, коли бачу там мисливці на охоті, згадую старі коври, оці, які висіли над ліжком, і теж якесь там дитинство. Тому я думаю, що художник теж надає людині можливість переглянути і своє життя, ось споглядаючи на роботи, які колись він бачив. Ну, в будь-якому випадку, картина – це якась остановка часу на якийсь момент. Тобто екскурс в прошле. От на цій виставці до мене підійшла жінка пожила, говорить, а я на вашій виставці хожу там, з 99-го року. От, на все, от я ваша фанатка. Там, ну, мабуть, з чим-то воно у неї асоціюється, вона якісь зарубки ставить у себе там в пам'яті. Щось відкладається, такий екскурс. Видимо, так. Ну і потім картини ж кожен бачить по-своєму. І не завжди бачить те, що вложив туди художник. Можливо, деякий глядач в одній картині щось і своє навіть бачить. Да, наверняка. Тому їх і так тягне до якогось певного художника. Звісно. Побачила ліс і згадала, о, я в такому ж лісі з своїм коханим перший раз бачила, цілувалася. Да. І заради цієї картини вона буде приходити на кожну виставку. Я думаю, що це можна трішки порівняти як з улюбленою книгою, з улюбленим фільмом, який ми переглядаємо час від часу, і теж якісь спогади. Викликається. Ну, і потім різне прочтення може бути одної і тої ж роботи там, через якесь час. Тобто різні асоціації, людина росте, мудріє, ну, в кращому випадку, або деградує в худшому, але він по-любому бачить її по-другому. Щось змінюється? Ну, звісно, різні рухи якісь. Хочеться ще глядачам запропонувати насолодитися творчістю цього художника. We'll be right back.
просто так трішки подивилися на невеличку кількість робіт, яку має в своєму величезному арсеналі наш сьогоднішній гість Максим Гладько. І ще раз маємо можливість запросити всіх вас на виставку, щоб більше трішки ознайомитися не лише з роботами, а й з життєвим шляхом, тому що ми вже сказали, що в кожну картину це людина пережила в певний період, і тому ось так. Вкладаючи свої. Так, і ось так, такий певний період. Сьогодні, якби з такими невеличкими підсумками, в нашому Черкаському художньому музеї вже відкрита виставка, вона буде працювати до 25 лютого, тому є можливість завітати і порадіти, тому що у нас є люди, які ось так прекрасно можуть відтворити те, що знаходиться поруч з нами. Не думати про якісь негаразди і проблеми, трішки переключитися на знайомство з мистецтвом, з тим, що навколо нас дійсно прекрасний світ, і хочеться взяти і собі до руки фарби і спробувати намалювати. Тому сміливіше пробуйте, творіть, і як нас запевнив сьогодні гість, у вас обов'язково все вийде, ви будете теж талановитими. Черкаський музей відкритий для всіх, художній, місця вистачить. Тому запрошую вам. Хочеться подякувати за сьогоднішню розмову і побажати вам до 55 ще стільки ж не менше, щоб дійсно була можливість нам спостерігати за тим, що змінюється, як змінюється, і радіти за прекрасне мистецтво, яке існує. Спасибо, що пригласили. Дякуємо вам, а ви, глядачі, не перемикайте, ми ще з вами поспілкуємося. Ви знаєте, після розмови з нашим гостем, художником, я все-таки зрозуміла, що я візьмусь за цю справу, почну малювати, можливо, це переросте в щось таке більше, і, можливо, колись і я буду показувати свої картини, і люди будуть приходити. Ну що ж, а вам хочу нагадати, шановні глядачі, що виставка Максима Гладька у художньому музеї буде тривати до 14 березня. Тому хто має бажання відвідати роботи, відвідати цю виставку, тому не пропустіть такої нагоди. А ми крокуємо далі нашим ефіром. Ніч, яка місячна, зоряна ясна, видно, хоч голки збирай. Що це ти? Що? Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку гай. Тепер запитую, що ти хотіла запитати. Ми ж про всі види мистецтва розповідаємо. Я вже тобі говорив, що без музики просто жити не можу, тому що музика – це просто дихання моєї душі. Он воно що? Так, у світі народжуються і живуть люди, які творять музику, які дуже полюбляють співати, які під цю музику танцюють і просто, так як і я, нею дихають. Я також, моє хобі також музика. Я також люблю співати, тому в моєму серці також закрадена частинка музики. О, і дійсно, Бог наділяє людину різноманітними талантами, різноманітними вміннями. І кожна людина все-таки має в серці оту частинку музики. І протягом життя ми взагалі чуємо різні звуки природи, спів птахів, адже це є також своєрідна музика, яка нерозлучна з нашим життям. І навіть приклад тобі наведу, сьогодні йду вранці на роботу, спостерігаю таку картину. Сніг, холодно, а я чую спів птахів. Даренко, ти романтик. Так, є трішки. Хочеться просто якусь пісню тобі присвятити під це. Спів птахів і сніг навкруги. Я думаю, співаючи про сніг, тобто дійсно, що вийде кохана працею зморена і пройдися по снігу, прогуляйся улюбленими Черкасами. Ну, ми сьогодні про багатьох людей розповідаємо, які до творчості мають велике відношення. Вже в нас сьогодні був художник. Ми вже про нього поговорили. Я думаю, так, що це не останній гість. Який... Взагалі, ми сьогодні говоримо про різноманітні види мистецтва. А ще я хочу запитати і тебе, і глядачів. Чи замислювались ви колись над тим, чим є музика? Як ти гадаєш?
Ну, музика взагалі багато чим може бути. Найперше, це, звісно, є видом мистецтва. Так. Одним із видів мистецтва. І серед різноманітних видів мистецтва музика, саме музика, посідає вагоме та особливе місце. А чому? Чому? Тому що музика говорить з людиною безпосередньою мовою душі, хвилює людину, викликає в неї певні емоції. Тобто, якщо це весела музика, радощі, якщо це сумна музика, певним чином сум якийсь. І музика – це не відображення предметного світу, а відображення людських почуттів та емоцій. Тому… Браво. Як я сказала? Браво, ти як лектор, мистецтвознавець, зараз просто просвітила нас про все. То, можливо, мені ще і в, так скажемо, в музику зануритись. Не тільки в образотворче мистецтво, давай, а ще й себе так з боку музики я спробувати. Я можу тобі лише тільки підіграти. Так. Все ще до тебе. Біч, яка місячна, зоряна ясна, вийди, хоч голки збирай. Ну, так, я зрозуміла, що ти мені допоможеш в цьому напрямку рухатись, ну, так? Ну, вичув, просто на сьогодні тільки цей куплет, вибач, тому тільки його співаю. Ну, ти знаєш, Вов, ось для тебе невід'ємною частиною життя є саме музика. А ось для наступного нашого гостя невід'ємною частиною життя є саме танець. Але без музика теж так, думаю, але я ще не хотіла знати, але музика і танець дуже тісно пов'язані. І детальніше саме про цей вид мистецтва ми поспілкуємось саме з наступним нашим гостем, тому детальніше про це розкаже саме він. Тому не перемикайте, вам буде про що дізнатися. Отож, перемістилися ми з Володимиром у кімнату, в якій ми традиційно спілкуємося з нашими гостями. І хочу вас познайомити із гостем нашої студії. А це Анатолій Рубан, хореограф, художній керівник Народного театру хореографічних мініатюр «Артанія». Доброго вам ранку! Відразу запитання таке, Артанія, чи пов'язана ця назва з чимось? Чому саме так свій колектив назвали? Мені в руки колись попала книга Юрія Канигіна «Шлях арії». І я її дуже довго читав. Мені потрібно читати так, як Біблію навіть, тому що з першого разу не зрозумієш. Але там багато, там дуже багато сказано тібетським монахом про нашу Україну. І сама назва «Артанія», вона походить від древньоіндійської мови санскриту, що в перекладі означає «Україна». Mm-hmm. Отак, і тому ви так пов'язали свій хореографічний колектив до України. Невід'ємна частина. Я думав багато назв, і Славутич вже був, і Глорія в нас там була, ну, не буду всіх називати. Це зупинились на Артанії. Зупинився, дякуючи цій книзі. Підійшло. Все, що там написано, ну, от ми танцюємо танці різних народів, і у нас на Україні, і проживають, і були, якщо прочитати ще й Біблію. От велике переселення. Так що я думаю, Україна залишається Україною. Україна залишається Україною. На любій мові це одно країна, Україна є Україна. Ми сьогодні говоримо про різні види мистецтва, і ось зараз говоримо саме про хореографію, хоча ми знаємо, що ви не лише танцюєте, ви чудово граєте на гармошці, так, якщо це правильно. От, але ж все-таки найосновніший акцент – це все-таки на хореографії. Чому зупинились на цьому? Я, ну, говорять, що людина, якщо талановита, талановита у всьому. Тому не дивно, що ще є гармошка, я не здивуюся, якщо ще є десяток музичних інструментів, які не володієте. Трішки є. Але ж все-таки от, танці – це основне життя. Чому? Ну, взагалі-то я хотів бути музикантом. Я закінчив дитячу музичну школу по класу баяна ще в дитинстві. Але так склалися обставини. Приїхав дядю Коля з Донецьку, розказав моїм батькам, що це така невдячна справа, і вони якби, ну, баян забрав. Перебили. Я закінчив, я вже лаштувався, я готувався, я готував п'єси. От. Але щось їх дядя Коля поміняв у голові. І говорить, поступай, але тільки не туди, куди хочеш. От залишився мені один місяць перед вступом, куди, не знаю. І моя сусідка, сестра, якраз навчалася в енергобудівельному технікумі у Дніпропетровську. Приїхала на канікули, якби, і говорить, давай до нас. У нас там отакі спеціальності.
ну, з математикою я слабенько, знаєте, вчитель у нас був отакий вчитель по математиці. Коли він розказує на уроці, я знаю, я можу слово-слово переказати. Приходжу додому, розкриваєш книгу і, ну, не буду говорити, що ми там бачимо. Все починається з чистого аркушу. Так, нічого не розумію. От. А у мене ще була мрія Морфлот. І говорить, там у нас є група спеціального призначення, хлопці одні в тій групі набирають Морфлот. Ну, туди так, туди. Я поступив, я взагалі екзамен був по математиці і по і твір. От так твір я завжди писав на вільну тему, я написав на 5, а математику здав на 3, але пройшов. От. І потім вже по навчанню, а вона сама займалася в танцювальному колективі. Так вже місяці три, мабуть, пройшло навчання, я узнаємо, говоримо, прийшли до нас, там у нас є танцювальний колектив от, при Палаці культури енергетиків. І я туди як зайшов. І все. І все. І воно все в голові помінялось вже після служби. Я відслужив 3 роки так, в Морфлоті. От, і потім вже задумуюсь. А куди після служби продовжувати навчання? Я навіть служив не по тій спеціальності, як я вчився. Я технік-теплотехнік, парогенераторні, турбінні установки. Вже потім, коли вже провчився, думаєш, ну, мабуть, з мене діла не вийде. Я, мабуть, буду комусь заважати, людині, яка з такими нормальними мозгами буде там добре працювати, а мене туди за пульт управління садить неможливо і не треба. Тому пішов в магазин, купив довідники і почав знову їх роздивлятися. Куди. Був, в думках було Канівське училище культури, але думаю, у мене вже одна середня спеціальна освіта є. От ризикнем у Київський інститут культури і мистецтв. Ризикнув. Знову твір писав на вільну тему, написав на 5. Історія, тоді були ще екзамени, історія України і, в общем, по історії України йому українська мова письмова. Здав на 4, пройшов. Слава Богу. І я дуже радий, що я туди прийшов. Ось так. Тобто я вчився так, учив ті предмети, які мені будемо говорити відкрито, які потрібні. Ну, на нормальні оцінки, на хороші. На відмінні. Закінчив іменно по хореографії, факультет хореографії. Доля вела в правильному напрямку. Доля мені ще в технікумі по замдиректора по позакласній роботі, чи як правильно вже там називали, вона говорила: «Рубан, ви не туди прийшли». Ще тоді на російській мові викладали, а я там і на барабанах, і зразу, коли пішов у танцювальний, ну, да, і на всяких студентських вечорах, там на першому плані. Ну, може, на другому, ну не ззаду. Знаємо, що в минулому році, грудні місяці, вашому колективу виповнилося 20 років. Наскільки за цей час змінювався склад колективу? Чи часто, чи можливо, так як спочатку вони цей склад утворився, так і до кінця за цих 20 років вони йдуть? Так, на жаль, не буває самодіяльності. Я прийшов в Черкаси працювати в Палац культури Дружби народів. Колектив був «Славутич», ансамбль пісні і танців. Керував Микола Васильович Плашкевич ним. І в нас була танцювальна група при цьому, при хоровому колективі, там оркестр, хоровий склад і танцюристи. От. Ну, були певні причини, коли, самі розумієте, 90-ті роки і трошки ближче до 200-х, 2000-х, колектив розпався. Ми залишились на вільних хлібах, але нас, слава Богу, керівництво, адміністрація Палацу культури залишили там, і ми працювали на, як правильно сказати, на самоокупності. От, вижили. І пішли далі. І йдемо до сих пір далі. А колектив от міняється, звісно, склад міняється, тому що, ну, люди приходять якби не професіонали, люди приходять любителі, хто де працює, студенти, школярі.
ну, люди робочі, так що вони свій вільний час присвячують от такому мистецтву. Так. Ну, радує те, що є такі люди, яким хочеться займатися? Радує. Раніше, звісно, що було легше набагато і людям, і мені. Тобто ще раз говоримо про те, що в Україні, а ми говоримо про Артанію, що це там саме таке слово, є місце всім. Будь-яким національностям, і тому ви з задоволенням поважаєте їх всіх і з задоволенням виконуєте танці цих народів і теж отримуєте задоволення від того, що будь-який народ має своє культурне надбання і воно прекрасне, його потрібно цінувати і навіть не закриватися від нього, що от ми українці маємо стільки своє виконати. Тому дуже прекрасно, що от така робота та, і у нас є можливість переглянути, щоб ми не говорили, що ж таке Артанія. Ми маємо можливість побачити один із номерів, тому з задоволенням зараз запрошуємо вас до екранів. Змогли щойно разом насолодитися чудовим виконанням танцю саме хореографічного театру «Артанія». І продовжуємо нашу розмову з гостем, а саме з Анатолієм Рубаном. Скажіть, будь ласка, скільки всього осіб у вашому колективі? Ну так, певно, є якісь постійні, певно, так, якісь змінні. Постійні. Взагалі у нас черкащани, я думаю, знають, але вони знають моїх трьох джигітів-козаків, хлопців, які постійно завжди беруть участь у всіх концертах, всіх мероприємствах і міських, і українських, і навіть за кордоном. Ми не так давно були в Фінляндії, на них трималася програма танцювальна. От. І підготовчі групи є. Підготовчі групи ми набираємо із 7 років. Але батьки приводять діток 5-річних і говорять: візьміть. Він зможе. Візьміть. Ну, розумієте, я дотримуюсь такого направлення, що якщо дитину привели в будинок культури або в палац культури, потрібно створювати певні стоящі номери, ну, щоб їх можна було показувати на сцені. Діти, які, наприклад, ну, до 5 років ходять в ясла, в садочки, там є у них певна підготовка ритмічна, вони повинні і зобов'язані, і вихователі зобов'язані з ними працювати.
А з нас вимагають якісних номерів. А старші можуть до вас потрапити? Можуть, без питань. Я почув про Фінляндію, мене теж потягнуло. Ну, можуть старші потрапити. Є танці, які, знаєте, я скільки от був і по фестивалям, і взагалі в поїздках я дивувався тим людям, які вже за 50. Вони, наприклад, в Туреччині, вони беруть платочок і халай у них, це коронний номер. Бармени перескакують барні стойки, там люди, які сидять за столиками, піднімаються. І така, така гусеничка осіб на 30. І всі в ногу, як положено. Ну, от, просто приємно на це дивитися і багато чого почерпнув там. Тобто я куди не їжу, я дарма не їжу. Шахтінський номер у нас попереду. Так. Досвід якийсь отримуєте? Досвід. Я взагалі придивляюсь, я, а тоді ще не було ні відеокамери, нічого. Я, на мене говорили, жива відеокамера. Тобто я придивляюся. Зафіксував. Може десь щось там по-своєму. Ми сьогодні спілкувалися з професіоналом. Впевнено говоримо. Знаємо, що багато років людина працює в нашому місті, прославляє його за кордоном нашої держави. Приємно, що є такі люди, що вони ще не втекли за кордон, що вони до сих пір в Україні. Хтось має тут працювати, хтось має займатися нашими дітьми. Тому що ми багато говоримо про те, що буде далі, яке буде наше наступне покоління. Якщо всі ми, професіонали, потікаємо за кордон, то хто ж буде дбати про те наступне покоління? Тому з маленькими дітьми, з оцими невмійками, з оцими малими хочухами-нехочухами теж потрібно, щоб хтось був поруч, дійсно, людина професійна, яка має передати всі свої знання, і щоб потім нам було приємно, коли ці ж дітлахи, коли трішки подорослішають, теж поїдуть за кордон з танцями з нашими, чи з співами, з чим би то не було, буде приємно пишатися, що ось є в нас на Україні талановиті люди. Дякую вам. Вже є учні, випускники, професіонали, працюють. У мене два сина із трьох танцюристи. Ось так і треба робити. Зробити синів, а потім зробити з них своїх послідовників. Ми на завершення нашої розмови ще раз подивимося один із прекрасних виступів цього чудового колективу. Далі будемо також спілкуватися про мистецтво. Видів мистецтва дуже багато, і кожним можна по-своєму насолоджуватись. Тож давайте це і робити.
Ну, не спіши, не спіши, давай так повільно. Ну, і як? І. Раз, раз, два, три, раз, два, три. Раз, два, три, раз. Я тут кручусь, а ти там щось. А я ковирялочка. Раз, два. Ковирялочка. Три. І в третю позицію, в третю позицію. Раз, два. Опа. Ну як? Ми з тобою сьогодні просто герої. Ми спробували сьогодні все, що могли, розповідаючи про всі види мистецтва. Ми сьогодні з тобою, ти ліпила скульптури. Так. Всі зрозуміли, що всі... Я майбутній скульптор України. Наступні, якщо хтось захоче себе увіковічити, якийсь бюст створити, всі будуть до тебе звертатися. От я знаю. В тебе вже забезпечена твоя старість роботами. Ми сьогодні малювали. Тобто наступна виставка в художньому музеї після Максима Гладька – це наша з тобою. Два малюнки вже є, там ще трішки щось домалюємо. Так. Отак. Ми сьогодні з тобою співали. Я грав на гітарі, тобто ми вже це. І вже спробували потанцювати. Спробували потанцювати. Ну, глядачі оцінять, наскільки це художньо було, але ж ми намагались. Але так, і ти знаєш, я сьогодні переконалася в тому, що якщо постійно практикуватися, якщо постійно займатися цією справою, якщо мати бажання до цього, то результат буде обов'язково. На лице. Точно. Так. Це говорю вам я. Дарина Харченко. І Володимир Радько. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Ось так ось. Продовжуємо говорити про мистецтво і про людей, трішки про музику і про людей, які з нею пов'язані. Які обдаровані. Так. Не всі грають на інструментах. Деякі люди полюбляють їх створювати спочатку, а потім на них грати. Деякі люди навіть створюють цілі музеї інструментів. Тобто в світі є ще стільки цього цікавого, що ми просто не встигаємо все це побачити. Але наших глядачів є така можливість, тому що у них є Дарина Харченко та Володимир Радько. Так, і наш наступний сюжет теж у вас уже є. Вітаю! З вами рубрика «Все про все». Скільки музеїв народних інструментів ви знаєте на Черкащині? А чи чули щось про музей української гармоніки на Жашківщині? Сьогодні ми розповімо вам про унікальні експонати, про талановитих людей, які накопичують та створюють ці інструменти. Ви уявляєте гармошку із сірників? Ні? Тоді інформація, яку ми підготували для вас, однозначно вам сподобається. Отож, детальніше вже за мить. У 2006 році в музичній школі міста Жашкова відкрито першу і єдину до сьогодні в Україні музейну кімнату гармоніки. Заслужений працівник культури України, ініціатор і засновник музею Іван Сухий одержує з усіх куточків України історичні фотографії, пов'язані з гармонікою, листи з розповідями про людей, які все життя присвятили грі на цьому інструменті. Він зібрав цікавий матеріал про історії побутування та розвитку цього музичного інструменту в Україні. Музей гармоніки – це вже як наслідок моєї роботи. Я вів з 1991 року, веду ансамбль гармоністів. І на протязі цього часу, коли я працював з дітьми, я розумів, що мало того, що навчити на інструменті грати, треба, щоб діти знали хоч трошки історію про гармоніку, її внутрішній світ, як вона складається таким чином. І я почав збирати гармоніки, інструменти збирав, відомості про гармоніки. Потім почав збирати відомості про гармоністів і написав більше тисячі пісьом, листів по Україні для того, щоб рідня вислали про своїх родичів, дідусів, бабусів, хто грав на гармоніці. І як назбиралось досить багато матеріалу, і це очевидно було, мені Жашківська адміністрація предложили зробити музейну кімнату. І це швидко було створено, тому що дуже багато було матеріалу, експонатів. А далі, через 5 років, переросло в музей української гармоніки, який до цих пір працює, і нам вже 10 років, 11 рік. Музей занесений в Книгу рекордів України. Занесений він тому, що, ви бачите, інструменти стоять і немає скла під вітринами і пальцями не торкатися, бо це історична цінність. Так, це теж історична цінність, але я старався так, щоб кожен інструмент можна торкнутися, можна попробувати, можна грати.
Одне діло говорити, одне діло взяти інструмент і заграти. Людина міняється на лиці, а в душі це зовсім інша людина стає. І через те музей такий, виходить, плацдарм для живого звука. І люди приходять, пробуємо. І в кінці ми обов'язково граємо всі разом. Ви як захочете, ми із вами заграємо. І таким чином музей цей відрізняється від всіх інших музеїв. Раз. По-друге, такий музей гармоніки і навіть баяна на Україні я не чув. Тобто ви єдині? Ну, так. Так. Принаймні в Києві немає. В Києві немає. Але ось в Черкаській області точно. Так, так, так. І ще що тут? В цьому музеї проходять заняття ансамблю гармоністів. Він живий музей. Це не такий, що закостенілий, що старовина, навіть повітря старовинне. А тут у нас діти приходять, вони бачать любий новий експонат. І, звичайно, задають питання. І вони знають, що отримають відповідь. Через то вони все, що їх цікавить, беруть в руки, пробують. Бо це... І тим паче, я кажу, учасники ансамблю гармоністів – це господарі цього музею. І вони ведуть себе як господарі. Вони повинні знати, і якщо десь потрібно, то й розказати за те чи інше, що вони знають, якщо хтось приходить у музей гості. А в нас гості дуже часто. Ми Жашків на трасі, дуже багато людей, і я цьому радий, і стараємося зустрічати, і щоб в них залишилось хороше враження. У музеї виготовлена експозиція різних видів гармоній, в тому числі і саморобних. До речі, сам засновник музею також створює музичні інструменти і добре розуміється на своїй справі, адже він ще й вчитель у музичній школі. Діти приходять не тільки подивитися на експонати, але й пограти і поспілкуватися з цим чудовим чоловіком. Ну, інструмент зроблений власно, власними руками. Ну, не тільки я, мій тато мені допомагав, і мій брат Федя допомагав. Татові 90 років, ну, помагали вони. Технічні можливості вони робили, там, слісарні. А задумка музична, це я придумав для того, щоб було цікаво. Ми граємо, у нас є номер, що я зучно граю на цьому інструменті. Це така клавіатура, клавіші. Тут багато регістрів. На праву руку, це на ліву руку. Давайте я заграю, а потім можу сказати. Педалі дві. Переключателі, регістри діючі. Послухайте, ось я вийняв одного, послухайте, які звуки. Вібруючий звук.
200 років інструментові є, а я не знаю, в нас зараз сучасний ніхто не може зробити, щоб такий плаваючий звук красивий був. Далі такий звук. Тепер такий. Тепер разом. Включається, міх відкривається трохи. Все-таки Бог наділив цю людину ось таким прекрасним талантом, що він може грати і на фортепіано, і на баяні, і на гармошці, на акордеоні. Ну, залишається тільки, знаєш, поєднати всі ці речі одночасно, щоб, знаєш, там ногами на кнопки нажимати, там руками. Він, все, що там у нього було в руках, це важко назвати одним інструментом, це просто якісь такі неймовірні машини майбутнього. Може, колись дійсно щось люди будуть вигадувати, тому що, як говорять, що нове – це добре забути старе. Так. Хто міг подумати, колись створюючи якусь гармошку чи баян, що вона може ось так змінитися, і звучання змінюється. І ось так навіть музей створити, так, присвячений саме ось цим музичним інструментам. Тобто, якщо я граю на гітарі, що ти пропонуєш? Так, щоб ти удосконалював свої навички. І з часом у Черкасах, у місті Черкаси відкриється музей гітаристів. Я буду і так грати, Так, і ногами, гітара, і руками, я буду приходити лише тобі підспівувати. Ну, це вже прекрасно, як наш говорив гість з сюжету, що потрібно, щоб музей був живим. Тобто, що там не просто експонати, а як ти запропонувала, прийти, поспівати, пограти, дати там людям, будь ласка. Спробувати, так. І, можливо, і навчити навіть. Тоді це буде добре. Скажи, гарна класна думка, ідея, Даринка. Так? Певно, ти неспроста оце працюєш на телебаченні. Що ж, ми крокуємо далі нашим ефіром. І відразу виникає запитання, Вов, чи створював ти колись щось власними руками? Ну, якщо ти хочеш порівняти мене з цим майстром із Жашкова, можливо, то настільки навряд чи я щось робив таке шедевральне, але взагалі, я думаю, що щось робив так. Машинку якусь змайстрував із Лего? Ну, я тобі хочу сказати, що я навіть хрестиком вишивав. Це теж? Так. Так, це доки всі хлопці грали в футбол, я не дуже полюбляв дитинство футбол. Ти знаєш, так, в крісло качалці, нога на ногу, приємна вишиваю. Музика, так, і хрестиком. Час від часу на гітарі то грали. Ти, можливо, покажеш свої роботи якось? Ну, якось в художньому музеї зустрінемося на моїй персональній виставці. Ну, ось, в мене вона майже дороблена, так. Ось таку красу сьогодні на програму створила. Тобі подобається? Як ти оціниш цю роботу? В порівнянні з моїм хрестиком, так, це непогано, дійсно, так? Більш по-сучасному, більш як такий підхід. Незвичний, так? Незвичний. Я хочу сказати, що хендмейд – це є також видом мистецтва, і він з кожним роком набуває все більшої популярності. Ось. Ну, дійсно, і тому і про людину, яка ось оцінила всі переваги, що дає сучасне рукоділля, говорять як про глибоку творчу особистість, а її вироби дбайливо зберігають як цінні подарунки. Чому хендмейд став таким актуальним? Ну, справа в нових підходах, як я вже сказав, що Даринка по-новому підійшла до цієї справи. Якісно збільшений рівень майстрів, готових навчати таку непідготовлену людину в найкоротші терміни виготовляти по-справжньому корисні речі. І, до речі, якщо створити по-справжньому такі дивовижні речі, то це навіть може перерости згодом у певну професію, тому що зараз багато є майстрів, які цим займаються професійно. І, до речі, те, що ми створюємо власними руками, його можна використати як подарунок, так, друзям, рідним. Воно дуже гарно прикрасить чиюсь домівку, ось така річ чудова. Ось навіть ми можемо тут поставити її і буде чудово прикрашати наш дизайн студії, так? Так? О. Гармонійно змогла, я дивлюся з такими квітами, так? Ну що ж, поговорили про хендмейд трішки, і саме наша наступна гостя, наступна героїня розкаже, яким видом мистецтва вона займається. А щоб дізнатися, не перемикайте, тож дивимось.
Привіт усім у нашій майстерні. Сьогодні поговоримо про професію, без якої не обходиться жодне грандіозне свято. Що це за спеціалісти і як воно бути причетним до цієї справи? А з нами поділиться флорист, декоратор, а також дизайнер Ганна Гуц. Вітаю вас. Вітаю. А розкажіть взагалі, будь ласка, з чого почалося захоплення цією справою і тоді вже подальший розвиток? Напевно, ця професія сама мене знайшла, родичі попрохали допомогти з декором весілля, а з часом іще хтось. Зазвичай, коли ти, для тебе сфера якась нова, то важко даються якісь певні моменти. От особисто для тебе, що було найважче освоїти і як взагалі з цим справлялася? Багато робила помилок на початку. Тому що не знала якихось важливих дрібничок. Потрібні базові знання, обов'язкові курси, навчання, тому що без базових знань ти наробиш купу помилок, можеш зіпсувати букет нареченої або якось не так повісити тканинку. Ну, такі дрібнички, з якого складається все свято. А що в цій професії є таке якесь родзинкою особливим, а що може захопити людину з самого початку? Напевно, різноманіття. Різноманіття квітів, кольорів, запахів. Ти просто поринаєш в цей світ і вже не можеш звідти ніяк витягнути себе. Тобі це подобається. А є якийсь, наприклад, перелік характеристик, якими повинен володіти флорист, щоб бути успішним в своїй сфері? Терплячий. І жага до нових знань має бути, тому що це професія, яка не стоїть на місці. Постійно якісь нові тенденції, нові кольори. І молодята навіть самі знаходять для себе щось новеньке і приносять це на фото і просять, ми хочемо так. І ти маєш підлаштовуватись під клієнта. Тому не сидіти на місці, не стояти на місці – це одне із основних. Коли тільки почала працювати в цій сфері, завжди є якийсь такий страх, боязнь чогось нового, можливо, страх зробити щось не так. Чи нареченій сподобається, чи не сподобається? Як взагалі боролася з цим? Ну, я й досі хвилююся за кожен букет, за кожну бутоньєрочку чи композицію. І, звісно, хочеться почути схвальний відгук від нареченої, чи від молодят, від гостей. Але це добре, коли цей страх тебе не полишає, тому що ти завжди хочеш ставати кращою і робити краще, ніж інші, і найкраще для своїх клієнтів. Взагалі, спостерігаючи за роботою флориста, можна бачити, що це така посидюча робота, яка потребує надзвичайного терпіння. Що можеш сказати з приводу цього, яка людина не зможе працювати в цій сфері? Да, одного натхнення недостатньо, потрібно ще зусилля прикладати, працювати над собою. Я думаю, будь-яка людина зможе працювати, просто потрібно любити цю справу. Але ж ні для кого не секрет, що в кожній професії, в кожній спеціальності бувають свої моменти вигорання. Як ти справляєшся з цим? Потрібно відпочивати. Брати хоча б маленьку, але якусь відпустку і допомагають інші майстри, коли ти відпочила і з новими силами приступаєш до роботи, то потрібно, щоб прийшло натхнення, ти дивишся інші роботи, інші весілля, інші декорації, і тебе це надихає і стимулює далі працювати. У першій частині програми ми говорили про те, як бути причетним до цієї прекрасної справи, а зараз ми продовжимо тим, що візьмемо участь у майстер-класі у створенні такої гарної композиції із квітів. І Ганна нам продемонструє, як це, а я буду поруч вчитися. Так, будемо старатися разом готувати гарну композицію, весільну, святкову. Щоб гості наші завтра прийшли і ми їх здивували. Квіточки будемо старатися трішечки під куточком вставляти в оазис спеціальну губку, яка тримає водичку, і за допомогою неї квіти п'ють воду і не в'януть. Це протягом скількох годин? О, дуже тривалий час вона тримає водичку. Вона тримає воду довше, ніж квіти можуть прожити свій якийсь там певний відрізок часу. Квіти ми підібрали дуже різні,
і по кольору, і по своїй формі. Давай почнемо. Давай. Обирай квітку, яка тобі до вподоби, а я буду далі пояснювати, що ми робимо. От мені дуже подобається біла троянда. Ти спробуй. Ага, сюди? Да, головне. Вона має бути по центру, проблема. Чи? Це як ти захочеш. У тебе їх багато. Тобто у тебе немає якоїсь визначеної схеми, отак по шаблону робити і не інакше. Ні. Ти починаєш імпровізувати. Шаблон тут не працює, тому що інакше у тебе буде одна сторона з білих троянд, а друга з червоних гвоздик. А нам потрібно різноманіття в композиції, щоб коли гості заходять, це їх здивувало і їм хотілося роздивлятися цю композицію. Mm-hmm. Не все по порядку, по лінійках. Тут трошки порядок такий хаотичний. Тобто, імпровізація є своя сіль, як ти кажеш. Так, тоді троянда у нас буде по центру. Так, не обов'язково, щоб наші композиції були однаковісічки. Асиметрика тут відіграє значення? Так, звісно. Дивися, от, наприклад, квіти у нас приблизно однієї висоти, а от зелень трішечки вище розташовуємо. Угу. Зелень, так, оце у мене зелень. Дивись, ще такі чудові ягідки є. Ти можеш і ними також скористатися. Тільки не їж. Це якийсь фрукт? Чи дикі ягоди, вони називаються гіперікум. Ого. І вони є різних кольорів, і зелені, і рожеві, і червоні. Вони і раніше були отак, застосовувалися у виготовленні таких композицій, чи це віднедавна? Ні. А яка зараз мода, які тренди, що замовляють в основному наречені? Більшість якихось трендів диктує нам Google, Pinterest і те, що ми побачили у когось із знайомих і захотіли собі таке ж саме. Але є наречені, які не піддаються впливу моди. Mm-hmm. І вони дуже оригінальні, і їм хочеться щось таке. Щось не так, своє. Як у всіх. Да. Люблю таких наречених, таких клієнтів. Вони радують і дають можливість тобі розвиватися і мислити більш креативно. Наступна наречена, для якої ти виготовляєш ці композиції, вона вимоглива? Так. І це теж радує, тому що клієнт знає, чого він хоче і що він хоче бачити. Набагато складніше працювати з клієнтами, які не знають, що вони хочуть, але щось... Ну, здебільшого наречені не знають, що вони хочуть. Я от скільки... Значить, є дійсно люди, які конкретно приходять, от мені потрібно це, отак, з картинками. Так, я загубилася. Є. Такий флорист з мене. Ти можеш використовувати все, що забажаєш. Дивись, так. У нас і отакі ягідки є. Я це бачу вперше, так, якщо сюди його. Ось цю троянду, наприклад, червоненьку, можна опустити нижче. Ага, це вона за висока. Їх можна підрізати? Так, да, звісно. То надавати їм будь-яку довжину. Це залежить. А можна так, що буваєш так, що зробила помилку, як же ж тоді, чи тоді змінюєш композицію? Ну, якщо ти вже зробила композицію і щось тобі не подобається, ти просто можеш витягнути ті квіти, які не влаштовують тебе по довжині чи по формі, і замінити їх іншим або переставити в іншу сторону, mm-hmm. в інший бік. Я зрозуміла. А от оця композиція, це десь звідки знайдена? Чи тобі наречена просто говорить, отакі квіти я хочу, і тоді ти вже дивишся, що з них можна зробити, якісь mm-hmm. приклади? Так, да, ми говорили про відтінки, про кольори, про квіти, які їй подобаються, не подобаються. І орієнтувалися на деякі фото, але все одно ти не можеш зробити точнісінько так само, як на тому фото чи на тій картинці. Все одно твоя індивідуальність проявляється в кожній роботі. Угу. І воно хоч трішечки, але відрізняється від того, що ти бачив на фото або замовляв клієнт. Воно все одно трішки, але воно інше. Так. Спробуй квіти трішечки під нахилом класти. Трішечки їх так нахиляти. І тоді вона у тебе буде більш об'ємніша, більш кругла, да. І квіточки будуть проглядати з усіх сторін. Ти можеш крутити
цю Мартіночку, щоб дивитися, де ще що можна доповнити. Зі всіх сторін. Да, тут не вистачає білого, тут зеленого, тут червоного, будеш уже дивитись, компонувати сама. А чому от саме такі кольори білий, червоний і зелений? Це був вибір нареченої. Їй хотілося чогось яскравого з нотками осені. Але щоб не пасмурно. В які основному кольори можна поєднувати, аби композиція виглядала гарно? Є кольори, які вдало поєднуються, є кольори, які, здавалося, взагалі не поєднуються. Але флористи і наречені також продовжують експериментувати і поєднувати те, ну, що нам здавалось, ну, взагалі не поєднується. Наприклад, весілля з ніжно-білими трояндами і зеленими кактусами. Абсолютно дві різних кліматичних рослини, і зовні вони не схожі. Троянда завжди ніжна і вишукана, а кактус колючий. Але, незважаючи на це, виходить дуже гарне поєднання і дуже символічне. Тому що хтось говорить, що троянда – це наречена, а кактус – це такий собі наречений, впевнений, колючий чоловік. І дуже, дуже вдале поєднане, якщо ви не боїтеся ризикувати і експериментувати. Коли ти створюєш вже готовий продукт, що, які відчуття? Полегшення, радість і якоюсь мірою ти пишаєшся собою, що ти зробила таку красу. І ти радуєш інших людей. Ну, Вово, мені здається, що майже один в один. Ну, лише в неї були живі квіти, так. А в мене штучні. Ну, але схожу, ти схожу. Знаєш, це ж ти може майстер, в майбутню професію перерости. Так, так. І я вже над цим подумаю. Молодець. Дійсно, дивись, сьогодні ми говорили про різні види мистецтва і намагалася щось зробити. Я нагадую, що ти таку створила скульптуру. Людина в русі. Це ще раз про те, що потрібно рухатись. Вперед, вперед і тільки вперед. Так, щось робити, досягати якихось нових вершин. Ми сьогодні теж намагалися. Ти з нашими шедеврами-малюнками стоїш. Ось, я хочу ще трішки показати нашим глядачам, що в нас вийшло. Ну, але що? В майбутньому ви зможете саме такі картини побачити в нашій галереї. Продемонструй. Ось такі картини. Так. Окрім цього, ми з тобою сьогодні ще... Біжить твоя людина в русі, біжить, затікає. Не залишається на місці. Ми сьогодні ще з тобою пробували танцювати. І скажу тобі, що як, от так, для першого уроку, ну, говорили вже, що і ти, певне, в житті вже пробувала танцювати. Звісно, колись я звісно. Танцював, але ж воно забувається. Ми з тобою говорили про те, що не можна зупинятися. Якщо ти вже щось розпочав робити, то обов'язково потрібно іти вперед, не здаватися. Свою, так, напрацьовувати. Сьогодні ми з тобою співали, і мені теж здається, що це було непогано. Тобто такий вид мистецтва ми теж сьогодні з тобою спробували. І ти знаєш, наша програма була сьогодні присвячена тому саме вам, щоб ви, глядачі, не зупинялися, щоб ви пробували, відкривали для себе щось нове. Можливо, ми колись будемо на телебаченні саме і про вас розказувати, що он, який відомий художник, який так. відомий скульптор. Черкащан, талант. Так. Можливо, скульптор, можливо, художник, можливо, танцюрист, можливо, ваше життя якось пов'яжеться з музичним мистецтвом. Так. І взагалі мистецтво лише прикрашає наш з вами світ. Ну, Вов, так. Ось, ну, як ти без музики? Ну, я, як ніяк. Ти без музики? Ти бачиш, що я ось раз, і я вже з піснею. Ніч яка, місячна, зоряна, ясна, видно, хоч голки збирай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку гай. Ось, так. Ось, ну як ось без такої пісні? Ну ніяк, ну просто. І на завершення нашої програми особисто я хочу сказати вам, шановні глядачі, що мистецтво має великий вплив на наше з вами життя. Без мистецтва наше життя не матиме ніякого сенсу. Наше життя було б одноманітним, нецікавим. Мистецтво вносить в наше життя і взагалі в життя кожної людини нотки прекрасного. Ось ті чудові
фарби, кольори, оту насиченість, яким хочеться жити і творити, і надихатися. Ну, а ще мистецтво допомагає нам освоювати науки і поступово поглиблювати свої знання. Воно є найважливішою частиною людського розвитку. Також мистецтво впливає на наше життя з усіх боків, робить його різноманітним, яскравим, живим, цікавим і насиченим. А ще допомагає людині все краще і краще розуміти своє призначення у цьому прекрасному світі. Сьогодні ми бачили, які прекрасні картини нам демонстрував наш гість. Які прекрасні танці. Так, вміє спостерігати за природою і передавати таку красу людям. Це все мистецтво. Мистецтво, яким ми прекрасно передає будь-які музичні інструменти, спів прекрасної людини. Тому дивіться на все, що знаходиться навколо вас, і це вже є мистецтвом. Ну, лише потрібно його перенести на поетичні рядки, на полотна і показати людям, сказати, ось, як я вмію. Вам сьогодні творили красу Володимир Радько та Дарина Харченко. З побажаннями успіхів вам у тому виді мистецтва, який вам подобається. Ми говоримо вам до побачення. І на завершення мистецтво, саме музичне мистецтво. Звучить, мов, тисячі гітар. Я не можу дихати, коли безліч машин стираєш в пил. Де твоє цей світ мене заводить, цей світ моя залежність. Та не вчорашня вдома, в довгому коридорі, в цьому маленькому домі я залишаюсь собою. Call it.